Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Легенда Динамо Київ переходить у склад конкурента киян. Головний тренер Роми розкритикував Артема Довбика та прибрав його зі складу. Легендарний український голкіпер Денис Бойко заявив, що збірна України повинна розмазати французів та спокійно вийти на чемпіонат світу з футболу. Найдорожчий український футболіст в історії Михайло Мудрик завершив кар'єру гравця. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Артема Довбика прибрали з основного складу римської Роми. Головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі заявив, що Артем Довбик зараз знаходиться у жахливій фізичній формі, а тому він поки не готовий грати за основу римської команди. Цитуємо тренера римлян. Довбик фізично не готовий на 100%. Я випустив його в останньому матчі в другому таймі, що він покращив гру, але йому це не вдалося. Я вирішив випустити Довбика, сподіваючись, що він зможе закрити гру на подачах, але цього не сталося. Він зараз у поганій формі, тому не готовий до основи. Перше, що він має покращити, це фізична форма. Такий гравець, як він, якщо не перебуває у хорошій фізичній кондиції, не може допомогти команді іншим способом. А ми, у свою чергу, маємо навчитися його використовувати. Але найголовніше, йому треба розібратися в собі, заявив Клаудіо Раньєрі. Півроку тому Артем Довбик заявляв, що він переходить у суперперспективний проект. І де зараз Артем Довбик? Як ми бачимо, Рома зараз вовтається у другій половині турнірної таблиці серії А. Сам Довбик практично не грає, а останній раз він забивав ще декілька місяців тому. На прикладі Довбика можна побачити, як один з найкращих нападників топової європейської ліги перетворився в типу середнього нападника європейського футболу. Відхід Артема з Жирони – це була велика помилка для Довбика. Так, можливо, Жирона в цьому сезоні і не демонструє тієї супергри, але тим не менш у Жироні Довбик був свій. На нього грала вся команда, у нього була повага. В Ромі цього немає. А тому було б досить логічно, якби Артем Довбик зараз покинув Рому вже взимку та перейшов в іншу команду. Можливо, Довбику варто повернутися і в Жирону в оренду. Це було б непогано як для самого футболіста, так і для іспанського клубу. Друзі, якщо вважаєте перехід Артема Довбика в Рому великою помилкою українського нападника, то ставте лайк цьому відео. Легенда Динамо Київ стане спортивним директором конкурента Динамо. Легендарний футболіст та тренер київського Динамо Олександр Хацкевич може зайняти посаду спортивного директора футбольного клубу Полісся. Про це заявляє колишній журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, президент житомирського клубу Геннадій Буткевич розглядає дві кандидатури, окрім Хацкевича, на посаду претендує і легенда Шахтаря В'ячеслав Шевчук. Зазначається, що зараз президент клубу Буткевич шукає заміну Даріо Друді, який розчарував на цій посаді. Шевчука Буткевичу порадив президент Вересу Недєїн, а от інші радники радять саме екс-тренера Динамо Хацкевича. Але Хацкевича також на посаду спортивного директора кличе до себе Максим Шаських, який нещодавно став віце-президентом Пахтакора. Тому у білоруса буде тяжкий вибір щодо свого майбутнього. Таке відчуття, що футбольний клуб Полісся кличуть кого попало. Це стосується як позиції менеджменту клубу, так і гравців. От зараз Полісся хоче покликати до свого клубу Хацкевича. Взагалі не зрозуміло, як цей спеціаліст може допомогти клубу на позиції спортивного директора, адже Хацкевич ніколи не був спортивним директором, він був лише тренером, та й то невдало тренував у київському Динамо. Політика президента клубу Геннадія Буткевича у цьому плані дуже нагадує політику президента Динамо Ігоря Суркіса. Справа лише в тому, що Суркіс наймає у київський клуб Динамівський Сердець, а Буткевич бере тих виконавців, яких йому пропонують агенти. Той самий Шевчук – це теж не найкращий варіант. Чому б Полісся дійсно не запросити на посаду спортивного директора справжнього професіонала, який зможе вивести клуб на топовий рівень, враховуючи великі інвестиції від президента клубу. І якщо такий безлад в Поліссі продовжиться надалі, то ця команда точно приречена. Легендарний український голкіпер Денис Бойко заявив, що збірна України повинна розмазати французів та вийти на чемпіонат світу з футболу. Цитуємо Бойко. Нам випав супер-жереб до відбору на чемпіонат світу. Ну дуже хороший жереб. Я вважаю, що це найкращий жереб і навіть з першого кошика пара Франція-Хорватія. При всій повазі до французів і хорватів, я думаю, що з тим підбором гравців, які є у нашої збірної, ми можемо спокійно, без особливих нервів займати перше місце в цій групі та перемагати ці команди. Об'єктивно.
сказав екс-голкіпер Дніпра та Динамо Київ Денис Бойко. Нагадаємо, команда Сергія Реброва потрапила у квартет D, де зіграє проти переможця пари Франція, Хорватія, Ісландії та Азербайджану. На чемпіонат світу вийде лише перше місце. Друге зіграє у плей-офф. Схоже, деякі українські футболісти дійсно відірвані від реальності. Це стосується як нинішніх футболістів, так і колишніх. Те саме відбувається із Бойко. Незрозуміло, за рахунок чого Україна повинна перемагати Францію та Хорватію. Наш футбол зараз на дні. Це показують Єврокубки, Динамо і Шахтар ганьбляться. Наші суперзірки Шапаренко та Судаков просто не вивозять європейський рівень. Наші футболісти за кордоном також не вражають. Зінченко постійно травмований та на банці в Арсеналі. Миколенко грає за аутсайдера АПЛ вже декілька років. Лунін також на банці в Реалі. Довбика взагалі прибрали зі основного складу Роми. Циганков та Маліновський постійно травмовані. А Михайло Мудрик – просто Михайло Мудрик. Тоді з якого перепугу збірна України повинна спокійно розмазувати такі топові збірні? В нашій команді зараз один дійсно топовий гравець, і це захисник Ілля Забарний. Всі інші просто не витягують рівень на жодній позиції порівняно з конкурентами в збірні Хорватії чи збірні Франції. А тому наш рівень – це боротися за друге місце проти збірних Ісландії та Азербайджану. А враховуючи наш супер в лапках тренерський штаб, то і це завдання буде виконати нелегко. Друзі, якщо також погоджуєтесь з цією думкою, що українські футболісти набагато слабкіші за французів та хорватів, то ставте лайк цьому відео. Найкращий гравець першого кола УПЛ зацікавив топові європейські клуби. Вінгер Полісся Олексій Гуцуляк зацікавив європейський клуб, повідомляє видання «То таке». Це один з двох грецьких грандіїв. Мова йде або про Олімпіакос, або Панантіакос. Також була інформація, що на Гуцуляка прийшла трансферна пропозиція від неназваного європейського клубу «Стоп Ліг» на суму 4 мільйони євро. Відзначимо, що цього сезону 26-річний українець забив 10 голів та зробив 2 асисти в 19 матчах за житомирську команду. За оцінками українських журналістів, Гуцуляк став найкращим футболістом першої частини УПЛ, провівши її максимально рівно порівняні з іншими гравцями. Олексій Гуцуляк на фоні нинішнього УПЛ дійсно виділяється. Цей футболіст зараз має найкращий скіл. Це єдиний гравець, який може один в один обіграти суперника та вдало пробити з лівою. На жаль, в нашому чемпіонаті таких виконавців залишилося дуже мало. Можливо, лише Андрій Ярмоленко, але він постійно травмований. А тому немає ніякої дивини в тому, що Гуцуляком зацікавилися європейські гранди. Але перехід в Грецію – це не найкращий варіант. Зараз Гуцуляку лише 26, він ще може пограти трохи в Поліссії та, можливо, вивести команду Єврокубки, де команда з Житомира може засвітитися, а потім Гуцуляк дійсно може перейти в топову команду. Та й навряд чи президент клубу Геннадій Буткевич так просто відпустить свого лідера, враховуючи, що на Гуцуляку зав'язана уся гра Полісся. Якщо цей футболіст піде, то команда Ашура буде середняком українського футболу. Ну а тепер до головної події року в українському футболі. Наша зірка, найдорожчий футболіст України, надія українського футболу Михайло Мудрик отримав позитивний допінг-тест і отримає 4 роки дискваліфікації від футболу. Як стало відомо виданню Трибуна.ком, український півзахисник Челсі Михайло Мудрик здав позитивний тест на допінг. У пробі А футболіста виявили заборонену речовину, а саме препарат Мілдронат. Допінг-пробу, яка дала позитивний результат, взяли у Мудрика наприкінці жовтня. Очікується, що найближчими днями буде також відкрита проба Б. За інформацією журналіста Володимира Звєрова, Мудрику загрожує дискваліфікація на 4 роки. Адже справа в тому, що якби Мудрик визнав свою вину та пішов на користь слідства, то йому б дали максимум 2 роки. А так як Мудрик заперечує вину та запросив повторну спробу, то йому дадуть максимальний термін – 4 роки. Відзначимо, що востаннє в заявку Челсі Мудрик потрапив 1 грудня проти Астон Вілли. Після цього він пропустив вже 4 гри лондонської команди. Клуб заявляв, що футболіст хворіє, але схоже все набагато серйозніше. Схоже, лондонський Челсі серйозно попав на гроші. Але не тільки вони попав і весь український футбол, починаючи від Шахтаря і закінчуючи збірною Україною. Враховуючи, що майже на 99% Мудрик отримує позитивний допінг-тест Б, то Михайло пропустить 4 роки. А отже, не допоможе збірній Україні ні на чемпіонаті світу, ні на чемпіонаті Європи. Зараз в команді Реброва фактично немає інших лівих вінгерів, а тому ми дійсно попали.
Якщо ми будемо грати проти французів, хорватів, бельгійців та інших з Кабаєвим на лівому фланзі, то нам далеко не зайти. Попав в цій ситуації Донецький Шахтар, який продав свого футболіста за 100 мільйонів, розрекламувавши цього виконавця. І як ми бачимо, наслідок дуже негативний. А тому продати того самого Судакова за таку ж ціну буде дуже важко. Але найголовніше, що попав і сам Михайло Мудрик, якому пророкували золотий м'яч. Михайло Мудрику вже через декілька тижнів буде 24 роки. Тобто, якщо він відбудеть дискваліфікацію, то коли він зможе грати, йому виповниться вже 28 років. Але, мабуть, Мудрик вже й не буде грати цей час. Адже, скоріш за всього, просто завершить свою кар'єру. За 4 роки він повністю втратить свою форму. Окрім того, його швидкість з роками буде і так знижуватися. А в 28 він же просто буде нікому не потрібен. Навіть в українській прем'єр-лізі. І насправді нам дуже шкода. Адже кейс Мудрика шкодить усьому українському футболу. Зараз про нас будуть казати, що це країна, яка грає лише через допінг. Ось таку от погану рекламу Мудрик зробив для України в Європі. Друзі, свої коментарі стосовно ситуації з Михайлом Мудриком та допінг-тестом пишіть в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Dates. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну.